партія. Стріляю з бойового, кидаю гранати, вчать нас. Нормально вчать, непогано. Громадське. Хватає дров, хватає харчі, хватає всього, харчів, то більше пішов. Добре, як зараз? Ми приїхали, приїхав я як старший лікар-терапевт, лікар-невропатолог, хірург і анестезіолог. І дві медичних сестри, і водій нас. Ми розгорнули тут лазарет, який цей лазарет всіма медикаментами забезпечує наш госпіталь. Іменно всі медикаменти ми отримуємо з госпіталю, не звідти більше. Який порядок зверження? Чи привезли хлопці звідти Володимира Волинського, там так час 14 брали, там от, привезли звідти, що привезли, тим виходимо і остальне, що волонтери підвозять на один час. Оце ми цим і користуємося. Що ми як лікарі-хірурги двічі зараз лікарі. Там прийде наш командир роти і там приймає технічну та службу і зброю, і вже хочемо знати, що до чого, кому писати, як на. Сьогодні прийняли 45 хворих, в принципі, ну те ж саме, в принципі, ГРВІ. Багато віруючих. Так. Перші приходять 5 годин. Я вже знаю, хто приходить. Закарпаття я сам. Тут проходжу навчання по справі воєнній як стрілець. Піхотній справі. Ось отут це все готується. Сидіть, полаку. Це все готується. Як хлопці, нормально кормлять? Лучше, чим вдома. У нас сьогодні борщ червоний, український, з м'ясом на обід. Підлива, рисова каша і підлива. З м'ясом. М'ясо порційне. Перед вами зразок, військовий зразок плити ПП-170, яка призначена для приготування страв з двох блюд. На ній в основному ми проводимо готування м'ясних порцій, приготування пасіровок. Одна кухня має можливість накормити 125 чоловік з одної кухні. У нас їх зараз розміщено 14 штук. На харчуванні стоїть на сьогоднішній день біля 2000. Допомагає нам і волонтери допомагають нам і майдановці, допомагають нам і місцева адміністрація. Ті допомагають у вигляді роботи серед місцевого населення. Адміністрація допомагає не продажею алкогольних напоїв будь-яких особам військової форми. Ви з Черкаса давно тут? Давно, як вам тут годують? Їсти дають? Нас кормять, то що їли? А що їли? Кубасу йому, картошку йому. Ура!